У нашому місті відбудеться всеукраїнський фестиваль «Зоряні діти України». Яка мета цього фестивалю? Хто братиме там участь і хто його організовує? Власне, ми сьогодні це все дізнаємося у одного із організаторів цього фестивалю, у поетеси, пісняра, сценариста, автора безліч хітів Діана Гольде. Доброго ранку. Ми щойно з вами спілкувалися до початку ефіру нашого, що ви в Житомирі вперше? Так, вперше. Власне, от які ваші тоді перші враження? Серйозно, мені дуже сподобалося місто, воно таке гостинне, воно дуже тепле. І воно нікуди не поспішає так, як поспішає Київ. Тому трохи для мене так уповільнився час от на сьогоднішній день. І цей день я проводжу трохи в уповільненому часі. Тому сподіваюся, що в цій добі буде не 24 години, а трохи більше. Можна сказати, що ви так трішечки просто відпочинете в Житомирі. Працюючи, відпочинете. Звичайно. Від нещодавно ви вирішили не тільки писати тексти пісень, але ви й почали їх виконувати. Чому, власне, ви вирішили співати? Чи це поклик душі, чи це якась ситуація в житті так склалась? Чи, можливо, артисти не так, як потрібно співають, виконують ваші тексти пісень? Ні, з артистами все нормально, вони виконують їх прекрасно. Насправді це була ситуація, тому що практично все моє життя, практично це з моїх 4 років, в мої якісь здібності, в мої сили дуже вірила моя мама. І вона дуже хотіла дожити до того моменту, коли я все ж таки вийду на сцену і заспіваю. Але вона до цього моменту не дожила, її не стало. І в пам'ять про неї я прийняла таке рішення вийти на сцену. Тобто все дуже прозаїчно і так дуже по-життєвому. Але я вірю в те, що вона звідти вона бачить це все. І все ж таки звичайно, свій перший вихід на сцену я присвятила їй. Майже кожен популярний артист має своєму доробку пісню на ваші тексти. Так, це вже такий тренд. Так, наші українські артисти, та далеко і не тільки українські. Власне, співпраця з ким для вас була найцікавішою, можливо, найяскравішою? Звичайно, це Костянтин Меладзе і його проекти, тому що, знаєте, є такі люди, люди-океани. От Костянтин – це людина-океан, в який ти поринаєш і відкриваєш для себе дуже-дуже багато чогось нового, такого несподіваного. Це такий містер творчість. Як ви знаходили спільну мову? Як і всі звичайні люди. Він така ж проблем людина, не було. Він така ж людина, як і всі ми. Тобто не варто вважати, що люди, які займаються там піснями чи танцями чи чимось, вони якісь особливі, вони звичайні. Чи немає планів ви і далі співпрацювати з ним? Ну, зараз ми десь не спілкувалися з півроку, але Костянтин така людина, він зникає, а потім досить несподівано з'являється з якимось проектом. Тобто, скажімо так, я чекаю. Коли знову з'явиться Костянтин. Щось новеньке, так. Що він таке, от, щось цікаве. Так було з мюзиклами, це було дуже несподівано. Так було з «Фабрикою зірок», так було з багатьма проектами, які він починав робити. Потім він просто зникав на якийсь час, потім з'являвся. Знаєш, є от така ідея. Все, ми запалювалися тією ідеєю, і все, ми забували про день, про ніч, про все на світі. Ми тільки творили щось, займалися цією музикою, все, входили от в цей світ творчості. І маю надію, що виходило непогано. А якщо взяти, зокрема, співаків і співачок, хто з них вам найбільше імпонує? От є у вас, наприклад, улюблений співак чи співачка? Ви знаєте, може я і розчарую, але я та людина, яка, знаєте, однолюб. Колись, ще коли мені було, мабуть, років так 12-13, я закохалася у творчість Стінга. І це кохання не пройшло і по цей час. Життя. Це на все життя. Є багато прекрасних музикантів, українських, не тільки українських, але є музика і є Стінг. Це дещо особливе. Стінг – це на все життя. Я хочу зараз назвати ваші відомі хіти. Це «Юра прощай», «Вітер надежди», «Любов в большом городі», «Мамо», «Квітка душа». Вони досить таки всі різні за стилем. От що, власне, впливає на те, на створення цих пісень? Тому що взяти «Мамо», «Квітка душа», вони більш такі душевні, що можна сказати, фольклор більш такий, от там, де йде «Квітка душа». От «Юра прощай» чи «Любов в большом городі» – це трошки інший стиль. От як створювалися, власне, ці пісні? Знаєте, на все надихає життя. Насправді, просто життя, коли ти дивишся, підглядаєш за тим, що відбувається у житті. Що таке натхнення? Це коли ти просто побачив щось особливе. А що таке це особливе? Це коли йдуть люди і тримають один одного за руку.
це особливо. Коли дивляться один одному вічі, коли посміхаються, коли не дивлячись на дощ, чи сніг, чи якусь ще там погоду, вони в очах така закоханість і таке щастя. І коли ти дивишся, підглядаєш за цим щастям, воно породжує оце натхнення. І від цього натхнення потім народжуються тексти, вірші. Тобто ви берете ідеї для ваших віршів, текстів? Це не ідеї, текстів. Це емоції. Емоції. Це емоції, це ті відчуття. Це все з життя. Це все життя. А з власного життя от щось брали? Жодна писали? Пісня не має жодного відношення до мого особистого життя. Це закон. Мені дуже часто там пишуть на Фейсбук і в Інстаграм. Ой, скільки ви всього пережили, які драматичні тексти, там, яке там нещасне кохання. Я завжди кажу, люди добрі, в жодному тексті немає ніякої моєї особистої історії. І бути не може. Тому що музика – це інше. І є ще виконавець. І для того, щоб пісня прозвучала, щоб вона була живою, виконавець має свою душу туди вкласти. Якщо я туди вкладу свою і свою історію, це не буде правдою. А пісня складається з кількох правд. Перша правда – це правда музиканта, який створив цю мелодію. Друга правда – це ті емоції, які вклала я за допомогою текста. І третя правда – це те, що відчув виконавець і передав це вже своїм глядачам. Тобто його почуття, його емоції. От, а як пісня знаходить виконавця? Чи виконавець знаходить пісню? Як вірно сказати? Мабуть, всіх нас зводить між собою якась вища сила. Тому що я не бігаю, там, наприклад, створилася пісня, я не бігаю, гей, зірки, хтось заспіваєте мою пісню. Ні, такого не буває. І композитори також не бігають. Якось воно складається таким чином, що виконавці самі нас знаходять, чи мене, чи композитора. І створюється такий тріумвірат або дует, який і створює ту чи іншу пісню. Завжди так було. І так буде. От на вашу думку, ми вже з вами теж перед ефіром згадували, все ж таки, що важливіше? Це текст до пісні, чи спочатку музика повинна бути написана, чи все-таки текст повинен на початку бути? Знову ж таки, можливо, розчарую, а можливо, відкрию такий маленький секрет шоу-бізнесу. Не може бути головним текст і не може бути головною музика. Є головним оця магія, коли є поєднання, ідеальне поєднання музики і тексту. Коли це є, буде хіт. Якщо цього немає, якщо музика з текстом не зливаються в одне ціле, не буде хіта ніколи. Навіть якщо музика буде прекрасною або текст прекрасний, це має зливатися. Це як інь-янь. Як ви це відчуваєте, що зливаються? Це теж от якісь інші емоції, чи просто на слух, на свій професіоналізм? Зараз це вже досвід. Зараз я просто можу прослухати якусь мелодію або там прочитати якийсь текст, навіть не свій, сказати, що це досить хітовий текст або досить хітова мелодія. А взагалі ти просто це відчуваєш, коли чуєш перший раз пісню і ти повністю її запам'ятовуєш. І так, що вона тобі зайшла, ти запам'ятав, це хіт. Якщо ти намагаєшся її запам'ятати, це не хіт. Нехай трішечки що побуде десь. Навіть не те, що побуде, просто, мабуть, певно, щось не так. Чи музика, чи текст, чи виконання, щось не так. Воно має все злитися просто. Ну що ж, я думаю, пропоную поговорити ще також про фестиваль, який, власне, ви теж організовуєте в нашому місті. Чому ви вирішили долучитися чи організувати? Звідки виникла ідея і саме в нашому місті? Ви знаєте, насправді зараз дуже багато різноманітних конкурсів, фестивалів, дуже багато. Так. І я досить часто приймаю участь в них як член журі. І, знаєте, так помітила одну річ, яка мені не дуже подобається. Все виглядає гарно. Але на фіналі ми маємо те, що там дітям цим і юнацтву дають якісь дипломи, там якісь подарунки. І далі нічого не відбувається. Абсолютно нічого не відбувається. А має відбуватися. Бо мета цих фестивалів, цих конкурсів – це віднайти талановитих дітей, талановите юнацтво і трошки допомогти їм вийти. Власне, це і мета вашого фестивалю. Це мета нашого фестивалю. І тому, коли ми його вирішили проводити і створити, по-перше, ми вирішили його зробити всеукраїнським, для того, щоб об'їхати всі регіони України.
віднайти цих талановитих дітей з кожного регіону у різних номінаціях. Це і хореографія, це і вокал, і гра на музичних інструментах, і художнє читання, і моделінг, наприклад, так? І хендмейд – це коли діти щось своїми руками роблять, і образотворче мистецтво, так? Знайти цих талановитих людей, зібрати їх з усієї України, привезти їх наприкінці року до Києва і провести великий гранд-фінал, в якому вони зможуть отримати не просто якісь призи, подарунки, а шанс. Наприклад, для вокалістів ми приготували таке гран-прі – це від топових авторів, українських авторів, це власна пісня. Еквівалент на сьогодні цього гран-прі – це десь 3 тисячі доларів. Ну, я думаю, так. Але ми не даємо гроші, ми даємо цей шанс, ми записуємо їх на студії, ми даємо можливість вийти далі. Тобто ти талановита людина, ми тебе оцінили, ми даємо тобі цей шанс. Ось тобі пісня, будь ласка. Вперед, намагайся пробитися, ми допоможемо, чим зможемо. А це і майстер-класи від хореографів, так. Від театралів. Так? Це можливість долучитися до от, людей, які вже чогось досягли і які можуть поділитися власним досвідом. Але написати пісню і заспівати її, цього все ж таки досить мало. Потрібні ще якісь ротації на якщо каналах, пісня гарна, на радіо. Якщо пісня гарна, ви теж цьому будете вона сприяти? Звичайно. Звичайно, тому що наша мета – віднайти цих талановитих дітей, це юнацтво, і надати їм шанс і можливість вийти на ту велику сцену, про яку вони мріють. І хай це для них буде дійсно шансом. І може я ідеалістка, не знаю, але я все-таки мрію про те, щоб змінити цю ситуацію на краще, щоб в нас більше було нових імен на сцені. Щоб діти знали, за що змагаються. Щоб вони знали, за що вони змагаються, і щоб мрії таки збувалися. Щоб на пам'ять про фестивалі і конкурси лишалися не тільки дипломи і подарунки від спонсорів, а щоб вони отримували реальний шанс свою мету, свою мрію здійснити і зробити реальністю. І задля цього ми робимо цей фестиваль, тому всіх запрошую. Хто вірить в свої сили, будь ласка, доєднуйтесь до нас. Це вже буде дуже-дуже-дуже скоро. Лишилося практично 2 тижні до саме житомирського відбору. Після цього ми поїдемо в інші регіони України. Ну, і я думаю, що з представниками Житомира, з переможцями, вже побачимося в Києві на великому гранд-фіналі. Я всім бажаю успіху і перемоги. Але я б хотіла ще, в нас є з вами 2 хвилини, зупинитись на тому, власне, які будуть там номінації і як можна потрапити, щоб взяти участь у цьому фестивалі. Так, коротко. Як потрапити? Перегорнути Facebook. Там є інформація про це, там вказані телефони організаторів, до кого звертатися. Ще поки ми приймаємо заявки, і відбір буде 13 квітня. Так. І номінації різноманітні. Хореографія, вокал, театральне мистецтво, моделінг, образотворче мистецтво, хендмейд, гра на музичних інструментах, художні читання. Тобто практично все, що пов'язано з творчістю. Ми хочемо побачити весь спектр того, що сьогодні творять тобто, наші діти. Якщо ви творча людина, ви можете брати участь Звичайно, у цьому фестивалі. Ви можете нам писати, дзвонити, долучатися так, до нас. Ми вам дякуємо, пані Діано, але, на жаль, вже наш час вичерпано.